Колишні міліціонери товпляться у холі університету внутрішніх справ. Одні перечитують закони, інші діляться враженнями. Деякі до співбесіди готувались довго і ретельно. Очень волнуемся, переживаем. Лично я очень волнуюсь, потому что такое, во-первых, первый раз в Украине. Мы не знаем, что нас там ждет. Вспоминали законодательную базу, читали кодексы, законы. Надеемся, что это нам поможет. На спілкування із комісією є лише 15 хвилин. За цей час екс-міліціонери мають встигнути розповісти про досвід роботи та поділитися власними думками щодо реформи МВС. Але комісія бере до уваги ще й записи в соцмережах та анонімні заяви. Дуже багато матеріалів в Ютубі, в средствах масової інформації, в інтернеті. Тобто комісія вивчає якраз всі ці матеріали. І мало того, комісія звертається до громадян, і кожен громадянин заповнив спеціальну форму на сайті обласного управління національної поліції, може, ну, скажімо так, предоставити комісії свідчення про той чи інший міліціонер. Щодня співбесіду проходять близько 150 чоловік. Всього в області перетестовують 5 тисяч міліціонерів, але підсумки підбивати поки зарано. О кількості зараз говорити дуже складно, тому що атестації поступають кожен день, атестаційні листи, і ночі працюють наші співробітники, які переписують списки, составляють потім на наступний день, як ви знаєте, співробітників ознакомлюють с заключением аттестационной комиссии. Пока говорить о конкретных цифрах сложно, эта аналитика ведется. Аттестация триватиме до кінця квітня, але за попередніми даними близько 15% екс-міліціонерів співбесіду провалили. Серед них і колишній начальник Одеського ДАІ Олександр Одіжний. По результатам предварительна оценка, не оценка, предварительный результат – это непрохождение органов внутренних дел. А собеседование, ну, по сути, мало информации, на самом деле, по моему мнению, у членов комиссии было для того, чтобы они имели правильное какое-то, могли сложить впечатление. Експерти впевнені, якщо комісія продовжить брати до уваги непідтверджені дані, область ризикує залишитись без досвідчених поліцейських. Якщо буде виконана установка, яка була раніше від міністерства, убрать максимальное количество бывших работников милиции, но заменить этих людей будет неким, то ситуация с криминогенной ситуацией еще ухудшится. Керівництво Одеської поліції проходитиме співбесіду окремо з розширеною комісією. Якщо колишні міліціонери не пройдуть переатестацію, їх можуть понизити у званні або звільнити. Валерія Наумова, Ксенія Барвіненко, Олександр Пережирін. Підсумки тижня. Перший міський.